Двоє чоловіків мали намір через Волинь незаконно потрапити за кордон. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні, 42-річного жителя Київщини в результаті тривалого пошуку виявив прикордонний наряд відділу Рівне. Під час руху чоловік потрапив у об'єкт камери. Прикордонники одразу вирушили на цей напрямок шукати ймовірного порушника. Ще одного порушника, який планував незаконно потрапити за кордон, затримали 6 вересня на Ратнівщині. Виявивши зломисника, охоронці держрубежу з'ясували, що порушником є мешканець Полтавщини 1980 року народження.